Давайте це у нас буде кантрі. Кантрі або рок-попс. Поїхали. Рок-попс кантрі. Чити скоро зможете, усі часом помирають, світу допоможете, світу допоможете, світу допоможете. Але можуть жити краще, але краще помовчу. Чого ви в житті хотіли, чого хотіли досягти? Всесвіт завжди проти тебе, всесвіт тебе відкинув, відмети. Не журіться, любі люди, відпочити скоро зможете, усі часом помирають, світу допоможете, світу допоможете, світу допоможете. Yeah.